Організували виставку, прикрасили кульками, підготували святкову програму. До ювілею готувалися ретельно. Запросили і перших учнів, які, як і тоді, 1 вересня 1956 року, сіли за парти і пригадали, як це було. Такої школи не було майже в цілому Закарпатті. Правда, хлопці? Да. Це її будували народним методом ціле село. Футбол ганяли, деколи і забули в клас прийти. Це таке діло було. Ну, так, ну що ще? Вчителі дуже були приємні. Таке безтурботне дитинство було, дуже було радісно в школі, цікаво було в школі. Кожного ранку ми робили фіззарядку. Не можна передати словами, яке то відчуття. Така ностальгія за пережити. Дуже відчуття просто через край. Згадали і перший дзвоник, і сад, за яким і досі доглядають учні школи. І першу вчительку, яка, кажуть, дала путівку у життя. Такі яскраві спогади – це перша вчителька Фучко Ганна Іванівна, яка мене навчала з 1-го до 4-го класу. Я сьогодні дуже вдячний і висловлюю слова вдячності, тому що вона і лише вона перша, хто вклав у ці знання в мою душу, які мені після надали можливість закінчити середню освіту, навчатися у вищих навчальних закладах, закінчити Академію внутрішніх справ і, дослужившись від рядового міліціонера до полковника міліції, заступник начальника по слідству управління і заслужений юрист України. Зараз у закладі навчається близько сотні дітей. Проводимо різні заходи, конкурси, їздимо на різні екскурсії. Також за власної ініціативи ми збираємо допомогу хлопцям-воїнам в зону АТО. Багато екскурсій. Я радий, що ми навчаємося в цій школі, що ми є випускниками цього ювілейного року. Також я радий, що ми учимося в цій прекрасній школі, і нас вчать такі талановиті вчителі. Наші вчителі, вони на своєму місці. Що стосується молодих, які приходять, є молоді спеціалісти, у яких, знаєте, зразу видно, що в них є та жилка учительська, тому що не всі будуть працювати з дітьми. Це важко, але це цікаво для тих людей, які справді хочуть працювати по цій спеціальності і хочуть працювати з дітьми. І знаходять з ними відповідно контакт, відповідно спілкуються із батьками, з учнями. І так, діти тепер стали розкуті, це звичайно, діти змінилися, але, на мою думку, вони відповідають сучасному часу, то діти 21 століття. Запросили на святкування ювілею школи і почесних гостей. Не обійшлося без вітальних слів і подарунків, серед яких комплект комп'ютерів з програмним забезпеченням для комп'ютерного класу і спортивний інвентар. Хочу побажати, щоб наше село, наша школа процвітала, школа умножалася. І перш за все вам миру, благодаті Божої, миру на нашій землі. Дай Боже їм здоров'я, дай Боже їм наснаги, дай Боже їм Божої благодаті, щоб дійсно ми бачили і щоб наша Україна процвітала у їхніх діяннях. І на завершення концерт, який підготували учні з наставниками. У програмі фільм про історію школи, сценки, пісні і танці.